Субота, 4 липня, в ефірі «Деталі» у студії Лейла Абасова. Вітаю вас. 24 людини одужали від коронавірусу на Дніпропетровщині. Це жителі Дніпра та Дніпровського району. Натомість у 7 осіб діагноз підтвердили. Така статистика обласної адміністрації. Також загалом у регіоні 1110 інфікованих з початку епідемії. 959 людей одужали, 23 померли. В Україні за добу виявили 914 випадків ковід. Щонайменше шестеро людей постраждали в ДТП цієї ночі у Дніпрі. На Донецькому шосе ввечері п'ятниці зіштовхнулись два автомобілі. Вагітну пасажирку ВАЗу забрала швидка. А на проспекті Богдана Хмельницького БМВ збив 11-річну дівчинку. Її забоями ушпиталили до обласної дитячої лікарні. На Донецькому шосе водій КамАЗа не впоралась керуванням і врізалась у стелу автозаправки. Ймовірно, вона та пасажир були нетверезі, повідомляють у поліції. А на Слобожанському проспекті на перехресті з Байкальською зіштовхнулись «Опель» та «Шевроле». Від удару останнє авто спалахнуло. Водія «Опеля» госпіталізували. З липня в Україні зросли штрафи за водіння у нетверезому стані. Законодавці навіть хотіли прирівняти це до кримінального злочину, але наразі рішення відтермінували. Чому і скільки тепер платитимуть любителі випити за кермом? Дивіться далі. Десятки смертельних аварій трапляються в Україні щодня. Велика частка з них через кермування на підпитку. Але наразі держава суттєво посилює покарання для водіїв у стані алкогольного сп'яніння. У Харкові водій на підпитку протаранив декілька машин на світлофорі, внаслідок чого постраждали 4 людини. У Київській області теж спіймали п'яного автовласника. Чоловік влетів у припарковану вантажівку. Він дибом вижив. А ось у столиці захмелілий водій в'їхав в дерево за кілька метрів від дітей. Стабільно висока аварійність для українських доріг – звична справа, підсумовує автоексперт. Количество з пострадавшими, погибшими, тобто тяжелих ДТП і по п'янки, от там може бути намного вище коефіцієнт, тому це якраз ті ДТП, які призводять к трагічним послідствам – убійство людей. Від 1 липня в Україні суттєво підвищують штрафи за кермування в нетверезому стані. Якщо раніше порушники за перший промах платили 10 тисяч, то тепер від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо налиганого водія упіймають вдруге, тоді штраф сягне 51 тисячу гривень. За це також хотіли запровадити кримінальну відповідальність. Було прийнято рішення про те, що дійсно питання відповідальності за п'янку за кермом, якщо по-простому, да, його треба переглядати, можливо, збільшувати відповідальність, але не має бути це у Кримінальному кодексі України. Все ж таки ми залишили в Кодексі України про адміністративні правопорушення статтю 130 про те, що коли людина зловживає алкогольними напоями і сідає за кермо. Тож керування в стані алкогольного сп'яніння залишається адміністративним правопорушенням. Скасована кримінальна відповідальність за керування на трезвому стані. Я підкреслю, тільки за те, що ти керував, якщо ти нічого іншого не скоїв при цьому. Якщо хтось загинув чи постраждав внаслідок цього, то кримінальна відповідальність буде. Зменшити кількість п'яних за кермом може тільки невідворотність покарання, наголошують експерти. Андрій Замковий, Владислав Паливода, Тарас Мишак. Деталі. На Дніпропетровщині заборонили відвідувати ліси. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту. Усе через найвищий 5-й рівень пожежної небезпеки. Найближчими днями синоптики прогнозують до 38 градусів тепла та відсутність опадів. У цей період рятувальники закликають бути особливо обережними з вогнем і не залишати на сонці вибухонебезпечні предмети та сміття. А якщо бачите дим, негайно повідомте на 101. Пожежі в екосистемах в нашій області гасять чи не щодня. Так, за минулу добу палало 20 разів, згоріло 16 гектарів сухої трави. Основними причинами таких пожеж є недотримання населенням правил пожежної безпеки в лісах та на відкритій місцевості, спалювання сміття
спалювання сухої трави. Найжаркіше у нас період там середини липня по середину середину серпня, але липень 33-38 для липня останніми роками стало нормою. Тому висока температура, відсутність опадів, низька вологість тільки сприяють поширенню несанкціонованих підпалів. Півсотні людей щодня потрапляють до лікарні Мечникова з гіпертонією. Вони страждають через надвисоку температуру, кажуть медики. Після тривалого перебування на сонці більшість втрачає свідомість. У таку пору лікарі радять менше виходити на вулицю в день, обирати одяг світлих кольорів та пити більше води. Велика просьба до всіх, якщо ви виходите на вулицю, от воду брати, рівно так же, як мобільний телефон. Это ваша аптечка, ваше главное лекарство. Состояние алкогольного опьянения, риск получения инфаркта, тромбоза, инсульта повышается в разы. Піднімуть до 5 000. В Україні планують збільшити мінімальну зарплатню. Принаймні, таке завдання перед Кабміном поставив президент Володимир Зеленський. Підвищувати будуть поступово і вже за рік повинні мати на кілька тисяч більше. Тож, коли чекати грошей та скільки зрештою отримаємо? Ольга Михайлова поспілкувалася з експертами та дізналась, як додаткові кошти вплинуть на економічну ситуацію в країні. 4723 гривні. Таку мінімалку отримуємо вже півроку. Востаннє її збільшували 1 січня, додали одразу 600 гривень. Та цього замало, наголосив нещодавно Володимир Зеленський. Звернувся до Кабміну та зазначив, у найближчий час зарплатня має зрости. Українці заслуговують на гідну зарплату. Знаю, це нелегко взяти і підвищити. Однак ми й не шукали легких рішень, коли прийшли до влади, зазначив глава держави. В уряді вже розробили ефективний план. Тож із 1 вересня цього року мінімальна зарплатня становитиме 5 тисяч. Тобто мають додати 277 гривень. Така ситуація не тішить фахівців. Мовляв, чим більше піднімуть, тим гірше буде економіці. Любое поднятие сейчас минимальной заработной платы, оно приведет к чему? К увеличению фискальной нагрузки на предпринимателей и предприятия. Для примера могу сказать, что помните, когда у нас поднималось 1600 до 3200, сразу такой мах был, статистика зафиксировала рост безработицы до 10, по-моему, 0,4% населення безробітці. Та й це ще не все. Із 1 січня наступного року зарплатню мають збільшити на 1000. У кишеню покладемо вже 6 тисяч гривень. Далі хочуть підняти до 6,5. Та це вже з 1 липня 2021. Государство для якої цілі повищає мінімальні заробітні плати постійно? Для того, щоб улучшити рівень життя населення. Но увеличение минимальной заработной платы, оно к этому никогда не придет. Оно просто должно создать бизнесу условия, в которых он бы не минималку всем платил, а мог бы платить большую заработную плату официально своим сотрудникам, при этом ничего не теряя. Якщо Кабмін усе ж втілить цей план, до наступного липня побагатшаємо майже на 2 тисячі гривень. Економісти додають, окрім росту безробіття, це потягне за собою і підвищення цін. Все это ложится на плечи покупателя, который увидит любой товар и любую услугу, уже более дорогую, при условии повышения минимальной заработной платы. Почему? Потому что это прямые затраты бизнесмена на ведение бизнеса, и со своего кармана он не будет выплачивать повышенную заработную плату своим сотрудникам, а он будет повышать свою цену. Чи підвищать мінімалку, дізнаємося, коли рішення ухвалять офіційно. Поки ця інформація є лише на сайті Офісу президента України. Ольга Михайлова та Євген Лопатніченко. Деталі. На її честь називають міста, футбольні клуби пишуть картини та вірші. Вона щодня долає тисячі кілометрів, перетинає сотні мостів у 3 країнах світу. Усе це про річку Дніпро. Сьогодні її міжнародне свято. Наша Наталія Пономаренко поспілкувалася з істориками та екологами. Дізналась, як змінився Дніпро та що з ним буде далі. І вже готова про це розказати. Греки
називали її Борисфеном, той, що тече з півночі. Східні слов'яни – Славутичем, сином Слави. Нині ми називаємо її Дніпро, зі Скіфського – глибока річка. Найбільша в Україні і третя за довжиною у Європі. 4 липня ми святкуємо Міжнародний день річки Дніпро. Дніпро не лише забезпечує водою 70% українців, на нього припадає половина усіх річкових шляхів країни, а також основна частина перевезень вантажів та пасажирів. Так склалося ще здавна, кажуть, в єдиному у світі музеї історії лоцманів дніпровських порогів. Дніпро грав громаднішу роль не тільки для тих людей, які жили на його берегах, але і для всієї Європи, тому що це був головний путь із варягів в греки. Тобто він з'єднав север Європи і юг, і дозволяв вийти на азіатські ринки. Дніпро є домівкою для багатьох підводних жителів. У річці водиться майже 60 видів риб. Найпоширеніші – карасі, щуки та бички. Також є краби і раки. Для Дніпра вже звичні і медузи, і навіть піранії. Дніпро дає змогу цим рибам дуже гарно живитися і зростати доволі великими. Якщо брати рекорди, то я можу згадати рибу, яку бачив своїми очами. Це соми – 120 кілограмів. Це короби вагою понад 30 кілограмів. Це товстолобики – 43 кілограми. Сильних паводків на Дніпрі не було 90 років, кажуть історики. Останнього разу у 1930 році затопило центральну частину міста. Зараз же від повені врятує набережна Дніпра, бо вона на рівень вище води, та гідроелектростанція у Запоріжжі. За радянських часів, 20-х роках, почали будувати Дніпрогесівську електростанцію. Саме тоді Дніпро вперше повністю закрили, саме тоді Дніпро піднявся, він затопив безліч островів, порогів. І з тих часів вже Дніпро не є такою швидкою і бурхливою річкою, який бачив Тарас Шевченко. Зараз Дніпро міліє, кажуть екологи. За 50 років річка може зменшитися удвічі і навіть більше стати солоною. І це не лише через потепління, а й через забруднення. У місті Херсоні вже вода солона. Тобто верхні шари прісні, нижні шари солоні. Ми маємо, що солона вода дійде до дамби, а там, якщо не буде дамби, то так. Скоріше за все, вода може стати солоною. Дніпро на картинах, у віршах, літописах та повістях. Усюди спокійна і широка ця річка завжди була символом величі. Багато письменників, поетів і художників зображували її красу у своїх творах. Картина Архипа Куїнджі «Місячна ніч на Дніпрі», Івана Айвазовського «Літ на Дніпрі» та багато інших відомих художників. А Тарас Шевченко у своїх віршах писав: «Нема на світі України, немає другого Дніпра». Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк. Деталі. Із Харкова до Дніпра на роликах дніпрянин проїхав понад 200 кілометрів нічною трасою. Усю дистанцію подолав за 16 годин, не враховуючи часу на відпочинок. Подробиці амбітного забігу розкажуть наші журналісти. Очередной спуск. Начинаю ускоряться. Красота! Неописуемая. Вот он я. Вот мои ролики. Олександр – ролер зі стажем. Щоб випробувати власні сили, влаштував міжміський пробіг довжиною 213 кілометрів. Стартував із Харкова о 2-й ночі. До Дніпра приїхав о 9-й вечора. Двічі зупинявся на перепочинок. Перші 100 кілометрів я проїхав за 6 годин 20 хвилин. Без остановок. Взагалі ніяких не було. Вторая половина далась очень тяжело из-за того, что я поймал жажду. В целом ехать было комфортно. Обочина там 2 метра, спокойно меня машины объезжают, фуры, все было хорошо. Ну, кое-где мне приходится выезжать на дорогу основную, оглядываться, чтобы меня никто не зацепил. Я заезжаю в Днепр. Вот она. У Дніпрі Олександр навчає дітлахів кататися на роликах, балансувати та робити різні акробатичні трюки. Малечі такі заняття до душі. А що ти вже вивчила? Як вже навчилась кататися? Я вмію з трампліна прыгати. Вмію приїжджати з трампліна на трамплін. На роликах можна везде кататися. І на вулиці можна кататися. І вдома, де захочеш.
Діти кажуть, на роликах кататись весело та цікаво. Як вам заняття на роликах? Подобається? Класно. Жагу до роликів підтримують і колеги Олександра. Зізнаються, мало хто здатен подолати 200-кілометровий забіг. Довгі дистанції потребують неабиякої фізичної підготовки. Я вам скажу, що хочу 200 кілометрів проїхати. Ну, для мене це був такий небольшой шок. Для мене проїхати там навіть 30 кілометрів на велике або на роликах – це доволі-таки велика дистанція. А тут Саша проїхав 200 – це просто щось невероятне. Хоча для Олександра це вже другий такий забіг. Минулоріч він уже долав відстань від Харкова до Дніпра. Зараз разом із колегами мріє зробити це традицією. Наступного року планують організувати масштабний заїзд із 10 учасниками. Вероніка Лубанська, Євген Лопатніченко. Деталі. Тактильна плитка, пандуси і сучасне оформлення. У Дніпрі встановили понад сотню інноваційних зупинок. Останні закінчують на житловому масиві Тополя. Тут лишилось висадити дерева та очистити територію. Таких зупинок до кінця року хочуть побудувати ще мінімум 5. Місцеві кажуть, тепер чекати транспорту стало комфортніше. Раніше не було нічого. Просто були лавочки і прикрита немножко і все. А зараз удобно і красиво, і подобається нам. У департаменті транспорту додають, нові зупинки все частіше стали руйнувати. Їх розмальовують, б'ють скло та навіть крадуть світильники. Лише за останній тиждень у місті зафіксували близько півсотні випадків вандалізму. На щастя, не дуже часті, але є випадки розбиття таких скляних конструкцій. Кожне таке скло, воно коштує від 3 до 5 тисяч гривень тільки скло, додатково ще оплачується робота. І таких випадків близько 2-3 кожного півроку. Почути звуки дикої природи, зробити селфі зі страусом та познайомитись з царем звірів. Усе це лише за 40 кілометрів від Дніпра. Деталі продовжують шукати принадні місця для відпочинку на Дніпропетровщині. Цього разу наша Людмила Литвиненко побувала у світі диких тварин. Куди вирушати, щоб помилувати звірами? Та скільки коштує таке задоволення? Дивіться далі. Могутній лавовий рик. Ми почуємо за десятки метрів від місця призначення. А поки лише прямуємо до села Хащеве, що у Новомосковському районі. Саме там розташований зоопарк, де поруч із травоїдними живуть хижаки. Дістатися туди можна прямою маршруткою з центрального автовокзалу у Дніпрі. Або з пересадками через Новомосковськ. Ми їдемо на машині. За годину долаємо 40 кілометрів і поринаємо у світ тварин. У зоопарку – олені, горні козли та навіть американські бізони. Страуси інтерв'ю давати відмовилися, а ось сфотографувалися з туристами залюбки. Тутешня гордість – верблюдиха Белла. Раніше тварина працювала у пересувному зоопарку. І колишні господарі кинули її на призволяще. Її на носилках занесли, вона була повністю безпомічною. Навіть ми думали, що вже не спасемо. От. І тим не менше, вона от настільки виросла, оклімалась, що ми навіть не чекали. Тоді, коли принесли її, кілограм весила від сили 150-200. Зараз це весь около тонни. Свою історію тут має кожна тварина. Цього лося на ім'я Тошик разом із сестричкою знайшли ще маленькими. Їхню маму убили браконьєри. Ми їх з місяця викормили молочком, сосочками поїли, різні їм смісі давали. І от зараз вони у нас вже 5 років, як в зоопарку. Машенька, Маша, іди до бабусі, Маша. А це найвибагливіші вихованці зоопарку – шестимісячні ведмежата. Обожнюють мед, молоко та манну кашу. Окрім спеціального раціону, вимагають для себе чимало уваги. Вони дуже добрі, дуже ласкові, внимательні. Як маленькі дітки вони, точно. Маша трошки з характером. Вона любить, щоб їй все перві було. Поруч із ведмедями тримають левів, тигрів та рисей. Двох каракалів спочатку придбали як домашніх тварин і поселили у квартирі, однак згодом господарі не впоралися з утриманням і привезли тварин сюди.
Зараз у зоопарку розширюють територію для хижаків. Попри ремонт, туристів вистачає. Переважно це постійні відвідувачі, які приїжджають з дітьми із Дніпра. Легко дві рази, без проблем. З транспортом нет, все хорошо. Звірі чисті, запаху нет неприятного, который сопутствує зоопарком обычно. Все, ну, приятно, цивільно. А от внук, він з таких. От тут. Тобі нравиться, Ваня? Угу. Дуже нравиться, так? Да? Угу. Нравиться. Дорослому такий відпочинок у компанії тварин обійдеться у 100 гривень. Дітям – удвічі дешевше – 50. Повністю поринути у дику природу допоможе ліс та річка Самара. Людмила Литвиненко, Андрій Миронюк. Деталі. А у нас це всі новини у випуску. Більше інформації шукайте на сайті 34.ua. Дякуємо за увагу.